Рішення кримських депутатів про приєднання до Росії мають на меті спровокувати Україну до силового спротиву. Про це заявив колишній очільник зовнішньої розвідки СБУ Микола Маломош. Аби зупинити конфлікт, необхідно терміново залучити незалежних спостерігачів від ОБСЄ, ООН та ЄС. Вони мають встановити факт військової агресії та забезпечити вивід російських військ. Експерт наголосив, будь-які рішення про розділення України незаконні, а настрої на півострові – продиктовані загрозою російських військових. А вже після зупинки агресії варто почати цивілізовані переговори із кримчанами для досягнення компромісу, каже пан Маломош. Наші союзники – це більшість громадян Криму. Але для цього треба через міжнародні механізми взяти гострі фази. Це виведення російських військ і спецназовців з Криму. Треба, щоб представників ЄС, ОБСЄ, ООН, інших гуманітарних місій, які недражливі для Криму і Росії, відповідно, знімаємо проблеми радикалізму, відповідно, опановуємо ситуацію з людьми і, відповідно, вводимо легітимні механізми вирішення всіх питань.